США ухвалили закон про ленд-ліз для України. Переглянувши реальний вплив в цифрах на хід Другої світової війни, стає зрозуміло, що 28 квітня 2022 року для України визначальний історичний день. Тепер питання знищення монстра РФ стоїть суто в площині часу. Головне вже вирішено. Цьому бути. Українцям десятиріччями розказували про велику перемогу Радянського Союзу у Другій світовій, не особливо згадуючи про роль союзників і, зокрема, роль ленд-лізу. Тепер по факту. Програма ленд-лізу від англійського land – позичати і ліс – здавати в оренду в найми. Вперше такий закон про надання матеріальної допомоги європейським союзникам у США ухвалили в березні 41-го року, коли війна на континенті вже тривала майже півтори року. До таких країн спочатку входила Британія і Китай, а потім Франція і СССР. Концепція цієї програми в часи Другої світової війни надавала президенту і владу допомагати будь-якій країні, чия оборона визнавалася життєво важливою для США. Закон про ленд-ліз, прийнятий Конгресом США і підписаний президентом Рузвельтом 11 березня 41-го року, передбачав: поставлені матеріали, машини, різна військова техніка, зброя, сировина, інші предмети, знищені, втрачені і використані під час війни, не підлягають оплаті. Стаття 5, пункт 2. Передане в рамках ленд-лізу майно, що залишалося після закінчення війни, і придатне для цивільних цілей, буде оплачене повністю або частково на основі наданих Сполученими Штатами довгострокових кредитів, в основному безвідсоткових позик. Положення ленд-лізу передбачали, що після війни у випадку зацікавленості американської сторони незруйнована і не втрачена техніка і устаткування повинна бути повернена у США. Матеріали на загальну суму близько 50 мільярдів доларів – це еквівалентно близько 700 мільярдам доларів. У 2008 році були відправлені отримувачам, в тому числі Велика Британія, СССР, Франція і Китай. Номенклатура поставок за ленд-лізом визначалася радянським урядом і була покликана закривати вузькі місця у постачанні радянської промисловості та армії. Програма ленд-лізу була взаємовигідною як для СССР та інших країн-утримувачів, так і для США. Зокрема, США виграли необхідний час для мобілізації власного військово-промислового комплексу. Танк «Валентайн» «Сталін» направляється до СССР за програмою ленд-лізу. Основним шасі «Катюш» стали ленд-лізингові «Студебекери», конкретно «Студебекер US-6», у той час як Сполучені Штати дали близько 20 тисяч автівок для радянської «Катюши», в СССР було випущено всього лише 600 вантажівок. Цей список показує поставки в СССР до 30 вересня 45-го року. Порівняльні дані ролі ленд-лізу в забезпеченні радянської економіки деякими видами матеріалів і продовольства під час війни. Назва матеріалів, що було вироблено в СССР, кількість ленд-лізу, співвідношення у відсотках. Одразу ж по завершенню війни США направили країнам, що одержували допомогу за ленд-лізом, пропозицію повернути вцілілу військову техніку і сплатити борг для одержання нових кредитів. Оскільки закон про ленд-ліз передбачав списання використаного військового устаткування та матеріалів, американці наполягали на оплаті тільки цивільних поставок – залізничного транспорту, електростанцій, пароплавів, вантажівок і іншого устаткування, що перебувало у країнах-одержувачів станом на 2 вересня 45-го року. За ту військову техніку, яка була знищена нацистами в ході боїв, США не зажадали ні цента. Основні переваги ленд-лізу для України. У рази скоротить терміни надання військової допомоги Україні. Це прибере певні процедури, погодження, експортний контроль і так далі. Ленд-ліз надасть можливість розширити ту допомогу, яку США надають Україні. Тобто дозволить перетнути ось цю умовну лінію, яка є на Заході. Зброя оборонного, летального призначення і зброя наступально-штурмового призначення. У перспективі Україна зможе отримувати практично всю зброю, на яку подаватиме запит. Допомога Україні стає пріоритетним завданням в оборонній та безпековій сферах США. Потрібно також зауважити, що Україна зможе отримати за програмою «Ленд-ліз» не лише озброєння, але й медичні товари, пальне, продовольство, які також дуже потрібні країні під час війни. І найголовніше, слід розуміти, що «Ленд-ліз» означає впевненість США –
перемозі України над Росією. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі.